До програми «Національний кешбек» долучилися вже майже 900 тисяч українців. Про це повідомили на сайті Міністерства економіки України. Користувачі можуть отримати до 10% вартості товарів українського виробництва. Експертка з маркетингу та піару Тетяна Дроботя каже, ця програма є підтримкою не тільки для населення, а й для виробників. Нам держава так дає таку можливість, що ти просто купуєш продукти, які ти купував раніше, або, можливо, це також можливість придивитися до якихось інших продуктів, які теж стануть для вас цікавими, і далі ви будете отримувати свою вигоду. Програма дозволяє повернути кошти за купівлю продуктів харчування, ліків, одягу, побутової хімії та будівельних матеріалів. Та як саме обрати та придбати товар, за який буде нараховано кешбек? Тетяна Дроботя пояснює, деякі виробники вже нанесли відповідне маркування на свої етикетки. Бачите, зроблено в Україні. Є сайт Made in Ukraine державний, і там можна як додатися, наприклад, якщо ви виробник, і можна для споживачів перевірити, чи є цей товар. Наприклад, якщо не всі бренди поки мають такі позначки, перед тим, як купувати, якщо ви вагаєтесь, можна зайти і перевірити. Тут є ще така послуга – сканувати код. Давайте спробуємо сканувати код. Не знайдено. Бачите, тут поки того кешбеку немає. На цьому ж сайті можна перевірити і торгівельні мережі, де вже діє програма. Нині до неї долучилися супермаркети, аптеки, мережі АЗС та магазини побутової техніки. Отримувати кешбек можуть власники картки, зроблену в Україні, яку можна відкрити в одному з 11 банків-партнерів програми. Після її активації в дії користувачу потрібно просто розраховуватися в магазинах карткою того банку, де її відкрито. За місяць можна заробити до 3000 гривень кешбеку, говорить регіональна менеджерка банку Надія Гавриляк. В подальшому ці кошти можна використати для оплати, наприклад, комунальних послуг, поповнення мобільного телефону, оплати проїзду, оплати квитків. Відображення нарахованого кешбеку відбувається на наступний день або через день після того, як громадяни здійснюють купівлі у магазинах. Це відображення вони можуть побачити в дії. Той накопичений кешбек, який клієнт накупив, скажімо так, в магазинах у вересні, він зможе отримати автоматично вже на карту близько 20 жовтня. Нині програма працює в тестовому режимі, тож кількість товарів, а також торгівельних мереж ще може збільшуватися, зазначають в Міністерстві економіки України. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.